Сьогодні супер акція в парламенті відбувається, дійсно. Вона присвячена 8 березню, власне, дню захисту прав жінок, визнаному в міжнародній площині, тобто всі країни святкують це свято, визнано воно в ООНі. І я, як представниця парламентської делегації української в парламентську асамблею Ради Європи, підтримую цю акцію, власне, започатковану парламентами низки країн. Вона говорить про відсутність дискримінації в парламентах. До речі, нами так само зареєстрований законопроект, який в середу, 11 березня, буде розглядатися на регламентному комітеті, який апелює, власне, до механізмів запобігання дискримінації у парламенті. Ми знаємо, що в попередньому скликанні було достатньо випадків. Не буду називати окремих депутатів, з якими вони пов'язані, але такі випадки були. Тому нам треба запроваджувати механізми, щоб цьому запобігати. І, власне, от сьогодні ми говоримо про рівність, ми говоримо про права жінок, про представництво жінок в політиці, в уряді, що актуальне станом на сьогодні. І будемо продовжувати цю політику рівності жінок і чоловіків в українському суспільстві.